15 година столиці України. На п'ятому час новин. Я Віталій Кувач. Радий вітати всіх в нашому етері. Ніч для окупантів була тривожною. Дрони масово атакували регіони Рефії. Під ударом були аеродром та нафтопереробний завод. Гучно було і в 5 областях. По стратегічних об'єктах цілили щонайменше 75 безпілотників. Про наслідки Віталій Залевський розповість. Рій безпілотників всю ніч атакував Росію. Гучно було в Туапсе Краснодарського краю. Там окупанти намагалися збити одразу 4 дрони камікадзе. Тільки-но стало тихо, ближче до ранку у місті пролунала друга серія вибухів. Дрон уразив ціль. На СМІ зараз глупанули. Не видно. Ну, вон видно, що на. Ой, ПСА йому надолбанули. О, лякує дим попірна. Стовп чорного диму бачили росіяни зі своїх вікон. Вогонь охопив нафтопереробний завод. Його атакували безпілотники головного управління розвідки, повідомили джерела Армія ТВ. Вже почти потушили. Місцеву нафтобазу атакували й раніше. Завод закривали для ремонту на 3 місяці. Роботу відновили лише наприкінці квітня. І ось знову його атакували безпілотники. І що йде? Неспокійно окупантам було в Ростовській області. Там російське ПВО працювало найдовше. Цю область атакували щонайменше 47 безпілотників. Бідкаються у Міністерстві оборони Ерефії. За традицією, там заявили, ніби всі цілі збили. Однак росіяни у паніці повідомляли про прильоти. Так виглядає успішне відбиття атаки. Цілю для безпілотників став військовий аеродром у Морозовську. Уже добре знайомі звуки прольотів дронів чули у багатьох регіонах Ерефії. Звуки вибухів лунали одразу в 5 областях. Стратегічні об'єкти Ерефії атакували десятки дронів. Віталій Залевський, 5 канал. 16 російських дронів збили захисники нашого неба протягом минулої доби. Як звітує повітряне командування «Схід», росіяни запустили по Україні 6 безпілотників «Зала», 4 дрони «Суперкам» і стільки ж «Ланцетів», один «Привіт-82» і ще один невідомий безпілотник. Його тип встановлюють фахівці. Ворожі дрони збивали над півднем і сходом України. Російські снаряди забрали життя мирного жителя Донеччини. Ще 4 поранили. У Покровському районі області пошкоджені 2 багатоповерхівки і 1 приватний будинок. У Костянтинівці загарбники воювали з крамницями та понад 10 помешканнями. У Бахмутському районі супротивник обстріляв 3 багатоповерхівки з 10 осель і 4 господарські споруди. Зранку росіяни атакували село Садове на Херсонщині. Вибухової травми, контузії та уламкового поранення голови зазнала літня жінка. Минулої доби армійці Кремля гатили по приватних будинках, критичній та цивільній інфраструктурі області. Як інформує військова адміністрація, 9 людей поранені. Від вогню окупантів потерпала Дніпропетровщина. За даними військової адміністрації, загарбники обстріляли один із приватних будинків у Нікопольському районі. Люди не постраждали. У Червоногригорівській громаді побиті за 1,5 десятка домівок, автівка і електромережі. Зволікають з евакуацією. Попри постійні обстріли у Дніпро волонтери доправляють людей з території Донеччини, які безперервно обстрілюються ворогом. Кажуть, здебільшого це пенсіонери та маломобільні люди, які не можуть про себе подбати. У чому складнощі евакуації та куди поїдуть жити далі люди із прифронтових населених пунктів, розповість Наталія Москаленко. Не знаю, куди мені вже діватися. Вже не знаю, куди мені подітися. Руки на себе хочу накладати. Пані Євгенії 91 рік. Пенсіонерка все життя працювала на шахті. Розповідає, сподівалася, що по важкій роботі матиме безтурботну пенсію. Утім, через росіян позбулася всього, що наживала роками. Зрештою, залишилася лише коза та кілька курок. Що з ними тепер, жінка не знає. Вже все розгромили. Загалом усе розгромили. Лежала на грубці. Лежу одна. 15 днів лежала. Ні води, нічого. Сусід приніс 0,5 літра води. Так я в роті прополощу і все. Не знаю, як я вижила. А зараз сили взагалі немає.
Волонтерам разом із правоохоронцями вдалося з-під обстрілів вивезти жінку з Донеччини. У Дніпрі разом з іншими евакуйованими пенсіонерку зустріла команда загону швидкого реагування Дніпропетровської обласної організації Українського Червоного Хреста. Кажуть, попри постійні російські обстріли, люди старшого віку дуже неохоче виїздять до безпечніших місць. Серед евакуйованих – пенсіонери та маломобільні люди, які не можуть про себе подбати. Одному з прибулих 86 років. Пенсіонер розповідає, спершу був впевнений у своїй безпеці, а потім обстріли стали безперервними. Я смотрю, що думаю, наверное, наші війська не допустять зачинувати, думаю, ми сюди ближе, не допустять їх. Коли чую, стріляють рядом. Ні, ніде я не ховався, в хаті я ляжу на кровати, я думаю, що буде. У мене підвал є, але я не лазив туди. А так, я то думаю, чую, що снаряди літають над головою. А ну, думаю, де він зірвиться? А, там, а, значить, на той. Пані Людмила виїхала з Турецька. Жінка каже, ворог майже зруйнував її місто. Але мріє про те, що після перемоги повернеться з родиною у рідні краї. Щоб закінчилось оце страхіття. Оце саме велике бажання. Ужасно. Ад настоящий. Там вже нічого немає. Там вже одні руїни. Наразі евакуаційники допомагають людям із Торецька, Покровська, Селідового та Курахового. Щораз важче здійснювати евакуацію через обстріли та бойові дії. А люди там лишаються і досі. Проте не знають, скільки ще зможуть займатися волонтерством. То, що ми зараз на військовому обліку стоїмо і будемо на ньому стояти далі чи ні. Просто ми можемо піти служити та все. На зараз це більше менше 20 людей, от, котрі справляються з потребами, плюс наші партнери. І от на зараз ми всі разом робимо цю справу. У Червоному Хресті кажуть, після евакуації найголовніше знайти кожному прихисток та максимально комфортні умови. Не вистачає місць в шелтерах, то вже людей розпихують як можна. Люди маломобільні, їм потрібно догляд, їм потрібно певне більше уваги. Людей збирають на цей потяг по всій Донецькій області. Тобто це люди, які були вже друге переміщення, наприклад, з Авдіївки або з Бахмута. Вони переїхали трошки далі і знову вимушені переміщатися. Із 7 евакуйованих прибули до Дніпра. Тимчасово вони житимуть у шелтерах Дніпра та Кривого Рогу. Усі пройдуть медичне обстеження і у разі потреби проходитимуть стаціонарне лікування у медзакладах. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Служба безпеки затримала диверсанта Кремля, який підпалив релейну шафу у Укрзалізниці в Києві. За даними слідства, він планував серію підпалів на стратегічних об'єктах залізниці за завданням російської розвідки. Зловмисник, місцевий житель, шукав легкий заробіток у телеграм-каналах і таким чином потрапив до уваги агресора. Служба безпеки затримала його по гарячих слідах. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Щоб виконати вороже завдання, фігурант спочатку погодив ціль на підпал із куратором, а потім вилив на технологічне обладнання Укрзалізниці легкозаймисту суміш та підпалив її. Потім диверсант відзняв загоряння шафи на камеру телефону, щоб прозвітувати спецслужбі країни-агресора. За наявними даними, зловмисник мав підготувати ще кілька підпалів на ключових об'єктах Укрзалізниці. У такий спосіб ворог сподівався зашкодити логістиці Сил оборони. На горі атракціоні знаходилися два брати. Старший брат доїхав до кінця канатної дороги, а молодший впав у воду, повідомила речниця Київської міської прокуратури Ірина Винокурова. Нагадаю, що вранці рятувальники витягли з Дніпра тіло хлопця. Про це п'ятому каналу розповів речник столичного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Приблизно 7:30 ранку було узгоджено, що пошукові роботи відновляться. І вже 8:50 саме рятувальне відділення ДСНС занурилося для того, щоб продовжити пошуки. Можу сказати, що станом на 10-ту годину пошукові роботи було завершено. В 30 метрах від берега, на жаль, було знайдено тіло загиблого на глибині 9 метрів.
Інцидент стався у неділю в день біля пішохідного мосту. Трос обірвався, коли на канатній дорозі була людина. ДСНС задіяли водолазів та катери. На ніч рятувально-пошукову операцію призупиняли. Станом на вечір встигли обстежити 12 тисяч квадратних метрів дна за допомогою спецобладнання. Через порушення правил безпеки правоохоронці вже розпочали розслідування. В офісі генпрокурора додають, що у 2021 році намагалися зупинити роботу цього атракціону. У КМДА відреагували, буцімто прокуратура оскаржувала лише інвестиційний конкурс, а канатна дорога на той момент не працювала. Частину боргу спишуть за єврооблігаціями, ще частину замінять спецоблігаціями. До такої згоди дійшла Україна з комітетом кредиторів. Про такі домовленості держави із власниками євробондів інформує агентство «Інтерфакс». Вартість єврооблігацій становить 20 мільярдів доларів. 40% загальної суми і накопичені відсотки замінять із погашенням у 2029-36 роках. 23% замінять чотирма випусками спецоблігацій із погашенням у 30-36 роках. Примітно, що частину цінних паперів випустять, якщо у 2028 році ВВП сягне необхідного рівня. Також в обмін планують включити єврооблігації «Укравтодору» на 700 мільйонів доларів. Україна планує приєднатися до Євросоюзу до 2030 року. Такий термін вступу озвучили під час візиту радників із євроінтеграції, які приїхали до Києва. Обговорили кроки і завдання нашої країни на шляху. Та чому акцентували у питаннях підготовки України, розповість наша кореспондентка Олена Рябінська. Вона наживо нині. Олено, що по домашньому завданню для України і як ми виконуємо всі ці зобов'язання? Віталію, насправді консультативна група, яка складається із колишніх міністрів, колишніх представників урядів країн ЄС, які пройшли цей шлях, власне, від просто країни до країни, учасниці Євросоюзу, похвалили Україну, хоча водночас відразу й наголосили, що роботи ще є чимало. Ця консультативна група, вона приїздить, вона радить, вона оцінює такі от проміжні етапи, проміжні кроки України на шляху до ЄС. Власне, вони підтримують Україну і навіть під час активної фази війни, повномасштабної війни, вони наголошують на тому, що головно дотримуватися усіх кроків, відкривати переговорні процеси і усе виконувати. Власне кажуть, що все і залежить від України, ніби речі, які ми вже чули не раз, але знову і знову на них наголошують. Віце-прем'єр-міністрка з питання євроінтеграції Ольга Стефанішина наголосила і розказала, проанонсувала, що планується далі. Проте розповіла і як мало хто імовірно вірив, коли ще російські солдати були довкола Києва, і ми, власне, заявили про свій шлях до Європейського Союзу. Але ми йдемо, ми ухвалюємо рішення, змінюємо законодавство. Тож давайте послухаємо, власне, пані Ольгу і одного із представницю Швеції. Задача, яку ми сформували для себе спільно, це те, щоб на момент, коли буде політичне вікно можливостей для ухвалення рішення про членство України в ЄС, це може відбутись достатньо швидко. Ми маємо бути до цього готові. Для цього мають бути відкриті абсолютно всі переговорні розділи. Ми маємо сформувати спільну позицію по кожному переговорному блоку. Це дуже кропітка робота. На цю половину 24-го року і першу половину 25-го року ми хочемо повністю запустити переговори. Процес і підготуватись до можливих політичних рішень. Політично це ще складніше. Буде внутрішня опозиція, будуть складності, внутрішні спроси, як скрізь це було. Але наявність широкої коаліції, співпраці, яка у вас є з громадянським суспільством, з парламентом, з опозицією, ми сподіваємося, що ми зможемо також підтримувати і сприяти. Наголосили учасники консультативної групи, представники Балтійських і Північних країн, вони, власне, наголосили і на судовій системі, і на корупції. Вони вважають, що кроки України у цьому напрямку правильні, але мало просто ухвалити закони, їх треба ввести в дію, ними послуговуватися. Одначе, наголошують, що Україна перша цифровізується, наприклад, відкрила дані, система ProZorro, сертифікація бізнесу,
продукції української до європейського рівня. На цьому наголосили, за це похвалили. А водночас нагадали, пригадали ситуацію в енергетиці складну внаслідок обстрілів, які вчиняють росіяни постійно по енергетиці нашій. Вони кажуть, що ось тут варто таки планувати довгострокову перспективу, навіть якщо і децентралізацію, власне, на цьому наголосили вже і представники Євросоюзу, і кажуть, що тут у питанні енергетики краще таки більше заплатити нині, але продумати плани, як нам і захистити цю сферу, і цю нашу життєдіяльність країни, і, власне, що буде працювати після завершення бойових дій, на чому ще наголосили, за що похвалили, за що ні, пряма мова далі. Ми кажемо про різні комісії по різних напрямках. Сказавши це, що вона не може зробити? Вона не може зробити таке політичне відкриття, відкрити вікно, тому що в кінці кінців процес розширення відбувається тоді, коли члени ЄС, вони усі доходять згоди, що це треба робити. Це технічна площина, політична площина і ментальна площина. Я думаю, що ви дуже багато вже зробили у напрямку технічної площини. І навіть коли я працював тут, в Україні, я ставив Україну за приклад, яка відкрила свої реєстри. Навіть Європейський Союз на той час не відкривала свої реєстри. Ви також прийняли сучасні антикорупційні закони. Ви також маєте гарну систему публічних закупівель ProZorro. Тим не менше, у всіх цих напрямках, які я вже казав, є дуже багато роботи. Окрім дискусії, де будуть обговорювати ключові аспекти України на шляху до Європейського Союзу, власне, консультативна група радників буде допомагати і усіляко сприяти, власне, усі запитання, усі певні неточності можна у них поточнити, дізнатися, і, власне, вони не приховують і напряму говорять, що і де нам ще треба робити. Ну, як резюме сьогоднішньої дискусії, сьогоднішньої зустрічі, усе залежить від України і головно, усе, що ми ухвалюємо, втілювати в життя і усім цим послуговуватись. Тоді це діє, тоді це бачить Європейський Союз, і, власне, так і діє, і живе Європейський Союз, коли не просто на папері, а у житті всі рішення. Віталію, поки мене все. Дякую, Олено, за розповідь. Олена Рибінська, наша колега, і засідання консультативної групи, яка приїхала до України, щоб допомогти з порадами, як Україні наближатися до Європейського Союзу. А це наближення, цей вступ орієнтовно має відбутися до 2030 року. Дотислий вирішив сам. Джо Байден покинув президентську гонку. У листі до нації запевнив, що не висуватиметься на прийдешніх виборах. Рішення було очікуваним та передбачуваним. Тиск на президента останнім часом був колосальним. Донори заморозили бюджети, а у партії заріс розкол. Із наступником президент довго не тягнув. На власне місце запропонував праву руку віцепрезидентку Камалу Гарріс. Але навряд чи рішення Байдена вже має, бодай, якусь вагу. У стані демократів розпалюється справжня боротьба. Сходяться найпотужніші партійні клани. Хто ж стане наступником та як на це реагують опоненти-республіканці? Антон Кучеренко розповість. Лідер, який поставив партію та народ вище власних інтересів, чи президент, якого дотиснули і суспільство, і власні донори. Перший президентський термін Джо Байдена став його останнім. Господарем Білого Дому він буде ще кілька місяців. Далі – політична пенсія. Президент знявся з виборів за 107 днів до голосування. Бути вашим президентом було найбільшою честю у моєму житті. І хоча я мав намір балотуватися на другий термін, я вважаю, що в інтересах моєї партії та країни буде краще, якщо я полишу гонку та зосереджуся виключно на виконанні моїх президентських обов'язків до кінця визначеного терміну.
Рішення, на яке очікували. Зняття Джо Байдена пророкували ледь не всі відомі медіа та політичні експерти. Але чи очікував його сам лідер демократів? Певно, що ні. Агенція Reuters поділилась ексклюзивними інсайдами з Білого Дому. За її даними, рішення вийти з перегонів було спонтанним. Джо Байден ухвалив його лише за півгодини до офіційної заяви. Це визначальний момент. Не пригадую, щоб хтось, ймовірний номінант, виходив з гонки буквально за 3 місяці до виборів. Думаю, що Байден досяг тієї точки, коли навали із поганих соцопитувань, дедалі меншої кількості пожертв на кампанію та заклики соратників, змусили його просто сісти, обдумати все та ухвалити рішення. Президент дійсно поставив країну вище за власні політичні перспективи. Більшість людей не хочуть віддавати владу, але він відмовляється від неї сам. У виборців змішані почуття. Продемократичні американці відзначають здобутки Байдена, але радше підтримують рішення президента. Думаю, що Байден міг би залишитися в гонці трохи довше. Але після того, як я побачив дебати і почув, що інші люди говорять про нього, то певен, що це може бути правильним кроком з його боку. Лідер відходить, але президентське місце порожнім не буває. За статус наступника Байдена почалась серйозна боротьба. За сотню днів до виборів демократи лишились без головного кандидата у президенти. Спраглих до влади імен називають вдосталь. Серед них губернатори та сенатори. Але найбільше шансів у віцепрезидентки Камали Гарріс. Саме її підтримав Байден у прощальному листі. Питання полягає в тому, хто стане наступником. Може, віцепрезидентка Гарріс, вона відносно молода. Або ж хтось інший, кому ще не виповнилося 60 років. Чи додасть це енергії в кампанію демократів? Існують серйозні політичні розбіжності в економіці, зовнішній політиці і соціальних питаннях. Список можна продовжувати і продовжувати. Чи зможе новий кандидат від демократів донести послання більш ефективно, ніж президент Байден? Це ми ще побачимо. Трампа та Гарріс відділяє лише статистична похибка. Рівень підтримки віцепрезидентки та експрезидента практично однаковий. Республіканці часу не гають. За даними медіа, у штабі Трампа активно готувались до рішення Байдена. Кампанія проти його наступниці Камали Гарріс напрацьовується вже кілька тижнів. Колишній президент Трамп і його передвиборчий штаб вважали, що Байден був кандидатом, якого можна було легко здолати. Схоже, вони мають таку ж думку і про віцепрезидентку Гарріс. Тому будь-хто з пари Байден-Гарріс для них дозволять вести кампанію з позиції сили. Чи так це насправді, важко сказати. До виборів ще 3,5 місяці. Багато чого може статися. За Камалу Гарріс виставилися всі демократичні партійні осередки у США. Публічну підтримку надала і впливова родина Клінтонів. Але є ті, хто може завадити амбіціям віцепрезидентки. Барак Обама має власний погляд на майбутнє партії. Фігура екс-президента весь час трималася в тіні. Але саме його Байден вважає ініціатором кампанії проти себе. Про це пише «Нью-Йорк Таймс». Камалу Гарріс Обама публічно не підтримав. У коментарі лише подякував Байдену та закликав до початку процесу внутрішніх виборів, нібито відкритих перегонів між різними впливовими демократами. Партійний конвент запланований на кінець серпня. Демократи не знають, що робити, і не мають ефективного плану Б. Багато хто з них також не вірить, що Камала Гарріс є перспективною кандидаткою на найвищому рівні, і в них закінчується час. Джо Байден не перший американський президент, що відмовився йти на перевибори. У 60-х аналогічне рішення ухвалив демократ Ліндон Джонсон. Далась знаки непопулярна для тодішнього суспільства війна у В'єтнамі. Замість Джонсона на вибори пішов його віцепрезидент Гюберт Гамфрі. Але злету політичної кар'єри для нього не сталося. Гамфрі розгромно програв республіканцю Річарду Ніксону. Антон Кучеренко, 5-й канал. Міністр закордонних справ України відвідає Китай з триденним візитом. До Пекіну Дмитро Кулеба прибуде у вівторок. Запрошення отримав безпосередньо глава китайської дипломатії Ван Ї. Програма візиту передбачає серію перемов. Головними темами стануть війна в Україні та перспективи двосторонніх відносин між Києвом та Пекіном. Сторони обговорять шляхи припинення агресії Росії та можливу роль Китаю в цьому процесі, повідомили в українському МЗС. Це буде перша поїздка високої делегації України до КНР від початку Великої війни. Донині Китай блокував майже всі двосторонні політичні контакти, зокрема і на рівні закордонних дипломатичних установ. Послу України в Пекіні Павлу Рябікіну відмовляли у зустрічах із керівництвом Китаю.
Від тисячі порцій на добу у Харкові волонтери годують людей, які потребують допомоги. Гарячі обіди отримують пацієнти у лікарнях, а також люди, яких вивезли із зони бойових дій. Чи усього вистачає, бачила Оксана Нечепоренко. На обід сьогодні у нас буде гречаний суп. Дуже смачний, з овочами. Щодня на цій кухні готують до 1500 порцій безплатних обідів. Щоб встигнути вчасно, кухарі починають працювати з 7 ранку. Окрім супу, сьогодні ще готували окрошку, так як дуже жарка, і люди дуже її люблять і питають. У нас ще є отбивні з печерицями, з сиром, є бургери, рибні котлети, салатики різнообразні, є з помідорчиками, є з курочкою, вареники варили з капустою, печінку жарили з цибулею. На кухні працює півтора десятка людей. Вже о 10-й перші порції готові до розфасовування. Якщо обіди доправляють на далекі локації, то обов'язково вкладають їх у спеціальні термоси, щоб їжа не зіпсувалася через спеку. На кожній локації різні порції, але в сам бокс поміщається 28, якщо ось така форма. Це в нас такі ось професійні термоси. І ось найбільш класні. Я вам покажу якраз. Відмийки. Це термос з ручками, він підключається до електроенергії і може взагалі довго. Цей термос тримає півтори доби. На початку повномасштабного вторгнення страви цієї кухні доставляли по всьому Харкову. Зараз годують нужденних. Обіди доставляють до лікарень та гуртожитків з евакуйованими. Ми зараз готуємо лише для найбільш нужденних. Це для тих, що лежить, не ходить, у кого немає світла, газу. Ну і фактично житла в багатьох немає. Це один з гуртожитків, де мешкають переселенці з області. Щодня гарячі обіди тут роздає одна з мешканок Наталя Коробкіна. Мені сьогодні на двох. Сербаков і Фролова. Ага, тримай. Тут Наталя третій рік живе з чоловіком та свекрухою. Обидва з інвалідністю. Каже, така допомога рятує. У нас такий контингент. У нас найстарші люди 95-85. Вони не можуть собі приготувати. І в нас на другому поверсі в холах там одна плитка. Тобто всі вони не можуть стати і собі приготувати. Готові обіди в гуртожитку отримують понад 200 людей, сотня з яких лежать. У мене бабуся ще. У мене бабуся ще. 95 років. Мама моя подобається. Все смачне. Тут і рибку, і картоплю нам дають. Як ви думаєте, в Харкові прожити на 3000 пенсії? І всю життя працювала. 43 роки стар. Це як манна небесна, кажуть. Звісно, хорошо. До третього дня всі обіди з кухні відправлять до запланованих локацій. Волонтери кажуть, найбільше їхньої допомоги люди потребуватимуть взимку. Тому готуються до приготування їжі в екстремальних умовах під час довгих локдаунів. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. Ми повертаємося о 16-й з новинами, а опісля продовжимо наші розмовні студії.